Росія планує побудувати нову базу для свого Чорноморського флоту в окупованій грузинській Абхазії. Грузія не заперечує. Росіяни уже і місце вибрали у часи СРСР, там теж була база флоту. Про це на наступний день після переговорів з Путіним заявив голова окупованої Росією Абхазії Аслан Бжанія. Мы подписали соглашение, и в ближайшее время в Ачамчирском районе будет пункт постоянного базирования военно-морского флота РФ. Ачамчира, закинутый грузинский курорт в окупованной Россией Абхазии, находится за 50 километров на південь от Сухуми. Це місто – чудова ілюстрація того, як виглядає руський мір через 30 років окупації. Зруйновані вщент будинки, розбиті дороги та закинута набережна. Зато руських не ущемляють. Селяться біля моря, де хочуть. Прямо як у Маріуполі. Чому стільки домів заброшених? Як правильно вам сказати? Чому? Тому що люди убежали, ушли. Остались їхні дома. Люди позанимали, снимите ваш груз. Да, я привык. А его вот это тоже он не наш дом, он брошенный дом. И мы решили сюда прийти, в море. Всю жизнь селение, копай, сажай, сей. А думаем, в старости поживем в городе возле моря. Західні експерти кажуть, інформацію про створення постійної воєнно-морської бази в Чамчере з'явилася після того, як супутники зафіксували переміщення більшої частини Чорноморського флоту із Севастополя у Новоросійськ та Феодосію. До Новоросійська перекинули принаймні 17 кораблів, у тому числі 3 ударні підлодки та 2 фрегата. Військові аналітики наголошують, після літньо-осінньої кампанії ЗСУ у Чорному морі російські кораблі більше не почуваються у безпеці в Криму, тож зараз керівництво ВМС РФ намагається якомога швидше знайти, де ж заховати флот. Феодосію використовують як тимчасове місце дислокації, бо у Новоросійськ усі кораблі просто не влазять. У місцевій бухті, крім військового, також дислокується торговий флот і цивільні судна. Крім того, українські морські безпілотники тут теж діставали російські кораблі. А от Абхазія – інша справа. Очамчара знаходиться за 500 кілометрів від Новоросійська і фактично є недосяжним для українських ракет і безпілотників. Крім того, побудувавши тут нову базу, РФ посилить свою воєнну присутність у південній частині Чорного моря біля берегів Туреччини. Є лише одне «але» – Абхазія – це не Росія, а окупована частина Грузії. Але Кремль це, звичайно, не турбує. Що найсумніше в цій ситуації, Грузію, здається, теж. Перший віце-спікер парламенту Грузії від правлячої партії «Грузинська мрія» Георгій Вольський заявив, що парламентська більшість навіть не розглядатиме проєкт резолюції, в якому засуджуються плани Росії щодо передислокації частини кораблів Чорноморського флоту РФ з анексованого Севастополя та Новоросійська порт Ачамчира. Він обґрунтував це тим, що Грузія перебуває у складному становищі при окупації Росією Абхазії та Південної Осетії. І за таких обставин приймати таку резолюцію було б провокацією.